Є у нас зв'язок з наступним спікером. На зв'язку з моєю студією зараз Ігор Гарбарук, міжнародний експерт-економіст. Ігоре, дякую, що приєднуєтеся. Зовсім свіжа інформація. У США обговорюють можливість повного ембарго на торгівлю із Російською Федерацією. Такий заголовок, от я щойно прочитала на Інтерфакс Україна. Поясніть, будь ласка, що це може означати? Що означає повне ембарго і чим це може загрожувати цій країні? Ми вже на сьогоднішній день з вами бачили те, що Росія викидає свою нафту на світові ринки, і на неї просто фізично вже на сьогоднішній день немає покупців. Тобто фактично вже на сьогоднішній день є ситуація, коли вони пропонують свій продукт, але працювати з токсичною країною, з токсичними людьми, ну взагалі в світі вже не хочуть. Відповідно, ми розуміємо, що знову ж таки Сполучені Штати Америки не так багато купують в Росії той самої нафти, там десь на рівні там 3% від загалу, але при цьому при всьому це є показником. І це є ключовим посилом для всіх інших країн, що потрібно робити. А знову ж таки, на сьогоднішній день дуже багато розмов про те, що Китай може стати ключовим партнером для Росії найближчим часом, а в них і так там гарні стосунки і так далі, тому подібне. Я просто всім хочу нагадати, що Китай – це дуже така цікава країна, і в китайській пресі вже останні декілька років дуже часто говорять про те, що Росія після, здається, там 1858 року, після певних подій ще в Російській імперії, захопила достатньо великі території Китаю. Як жартують там одні мої знайомі, що Росія до Уралу, а далі Китай. Тому насправді сказати, що після того, як буде оголошено вже повне ембарго на поставки нафти з Російської Федерації, ситуація в них погіршиться і буде нагадувати просто сніжний ком. Багато говорять про те, що в Росії квітень місяць – це буде місяць дефолту для цієї країни. Деякі експерти говорять, що це може бути середина квітня, деякі раніше прогнозують дефолт. Зараз треба очікувати, що треба розуміти, що в Росії переддефолтний стан. Що це означає? От ваша економічна оцінка. Як зараз почувається Росія в економічному плані? Я теж погоджуюся з тими експертами, з Морган Стенлі, Блумбергом, Фіч, які попереджають, що найближчі 6-8 тижнів для російської економіки будуть найтяжчими. Це абсолютно так. Знову ж таки, давайте не будемо загадувати так далеко, тому що насправді вже навіть до початку квітня, коли в них там будуть мільярдні виплати по їхнім борговим зобов'язанням, а у нас перша виплата там в Російській Федерації, виплата в 117 мільйонів доларів на 18 число і, здається, 359 на 31 число. Ми побачимо, як вони ці невеличкі виплати пройдуть і чи все в них буде добре. Чому? Тому що якщо вони навіть не зможуть здійснити ці виплати, то дефолт може, юридичний дефолт може в них наступити і раніше. Тобто, якщо вони не зможуть розрахуватися у вигляді валютних надходжень, а будуть спробувати розраховуватися в рублях своїх дерев'яних, відповідно, це буде автоматично дефолт. І, відповідно, ті інвестори, які вкладались в російську економіку, можуть подавати на суд на уряд Російської Федерації, оголошувати дефолт і, відповідно, мати право доступу до їхніх заморожених активів, і навіть до золотовалютних запасів російського Центробанку. Тут в цьому питанні я хочу сказати, що нашій державі, нашому уряду вже потрібно вибудовувати свою логіку подій. Для того, чому? Тому що ми ж розуміємо, що для нас пріоритетно, щоб Російська Федерація своїми замороженими активами перш за все розрахувалася з ким? З Україною, з українцями, яких вони просто знищують, вбивають і доводять до страшного стану. Тому насправді тут якраз уряду України вже потрібно думати, щоб ми були першими, а можливо і єдиними в претензії на ті заморожені російські активи, які по всьому світу є. Я думаю, що багато з нас чули про вкрадених трильйон доларів російськими олігархами і російською державою, які були виведені за кордони. Тому і нерухомості, і фінансових коштів там достатньо багато. Тому, відповідно, ми маємо на це претендувати. Знову ж таки, повторюсь, дійсно, на початку квітня
достатньо виплати, великі виплати, там по пам'яті 4-го числа порядка 2 мільярдів вони мають виплатити, а на 15-те число весь вал тих санкцій, які вже запроваджені на сьогоднішній день, і фінансового стану Російської Федерації, може призвести до того, що буде дійсно дефолт. Але я, знаєте, як погоджуюсь в лапках з російським олігархом паном Дерипаскою, коли він казав, що дефолт 98-го року це такі квіточки по зрівню з тим, що може чекати Росію на сьогоднішній день. Тобто, фактично, тоді був просто дефолт. На сьогоднішній день в них величезна криза, на сьогоднішній день в них військові дії, які вони розпочали проти держави Україна, на сьогоднішній день в них порядка вже більше 3600 санкцій, які введені проти Російської Федерації. Тому, насправді, якщо Росія не припинить військові дії в Україні, якщо вона не виведе свої війська, в них абсолютно нерадужне майбутнє і в економічному, і в соціальному плані. Знаєте, я спілкуюся з різними людьми, і низка експертів мені говорить, що відбуваються різні процеси зараз в Російській Федерації в плані бізнесу. Наприклад, компанії, які там вважалися міжнародними, які зараз не можуть працювати на теренах цієї країни, змінюють юридичні адреси, перереєстровуються, приховують свої моменти, які їм забороняють працювати на теренах цієї країни. От і продовжують вести бізнес. З іншого боку, от Кіра Рудик включалася і говорила, що серед бізнесменів там таких напрямків, як IT, як високі технології, паніка дійсно, тому що люди розуміють, що вони є ізольованими від світу. От ви схиляєтеся більше до якого сценарію розвитку подій? На мій погляд, Росію чекає абсолютно апокаліптичний сценарій, якщо вони не одумаються буквально найближчими днями. Тому що потім це все повернути назад буде неможливо. І знову ж таки, давайте будемо щиро казати, навіть якщо вони буквально вже там сьогодні ввечері чи завтра зранку виведуть свої війська повністю з України, санкції вони не відмінять. Вони їх можуть пом'якшити, вони можуть бути, це падіння може бути більш якимось гладким, якимось там ще. Але в цілому це все, в цілому результат кінцевий не зміниться. Тому, насправді, ще раз кажу, на мій погляд, ті всі розрахунки на те, що Китай їм допоможе, і ще раз просто скажу, що в Китаї свої великі претензії до Російської Федерації, вони мають надію там перетворити, те, що ми чули, там Грузію, в свою рідну Білорусію в свій час, коли були введені проти Російської Федерації санкції в 2014 році, і коли Білорусія відразу стала цитрусовою країною, рибною країною і так далі. І вони думають цю комбінацію здійснити через Грузію, Арменію, там Киргизстан. Тобто це в них все не вийде. Тому що якщо такі масовані, масштабні пакети санкцій впроваджуються на сьогоднішній день, ті, хто їх будуть порушувати, вони автоматично вторинні санкції отримують на себе. Тому я не думаю, що хтось почне ризикувати і витягувати цю країну-утопленника на поверхню. Значить, остання інформація. Інтерфакс Україна повідомляє про постпреди ЄС. Узгодили черговий пакет санкцій проти Російської Федерації. Він скоро буде оприлюднений і набуде чинності. Французьке постпредство повідомляє про це. Інформація буде оновлюватися. От ви бачите, червона стрічка, головні новини. Інтерфакс Україна. Дякую редакторам. Показується. Про що мова? Якщо можете більше розказати, що за пакет санкцій? Це той четвертий пакет санкцій, про який ми говорили, і сьогодні з'явилася інформація, що от його узгоджують і цього, власне кажучи, варто чекати, так? Давайте ми все-таки дочекаємося цих документів, щоб вже просто бачити, не фантазувати, а вже чітко оцінювати те, що буде на сьогоднішній день. Але ще раз кажу, санкції – це як сніжний ком. А зверху ніби маленька там грудка снігу, а внизу вже лавина. Оце вже просто десь середина гори тої, яка валиться на Росію, вона вже пройдена. Тому далі буде тільки гірше. Знову ж таки, якщо там, скажімо, та маргінальна частина населення Російської Федерації, яка підтримує дії їхнього очільника і підтримує військові дії в Росії, думає, що їм якось це минеться, це так не буде. Вони поки що не відчувають всього того, тому що навіть по тим самим продуктам харчування, там довгострокового там зберігання, по товарам, це все ті закупки, які були раніше. Тобто ще місяць-півтора, і всі закупки підуть вже по абсолютно новим цінам. Коли ми вже бачили на сьогоднішній день, коли там, наприклад, річ коштувала 2,5 тисячі рублів, а коштує вже від 7 до 15,
Це вже показується. Якщо ми дивимося дійсно за оцінками так само того самого Держстату Росії, коли середній чек сім'ї зростає за тиждень на 20%, то ми розуміємо, що це та реальна інфляція, яка вже в них на сьогоднішній день є. Вони тільки на початку свого шляху. Тому насправді далі буде тільки гірше. І санкції будуть діяти. А що буде з бізнесом всередині країни? Я так розумію, що питання про інвестиції в цю країну вже не актуальне. Що буде з зовнішнім і внутрішнім боргом цієї країни? Бо, знову ж таки, низка експертів говорить, що Путін підстрахувався, накопив золота за роки для того, щоб підтримувати свою країну на плаву. Я не знаю, це якісь фантастичні сценарії, мені здається, але все-таки, що ви як економіст думаєте про це? Ні, ну ті резерви Центробанка, які заморожені на сьогоднішній день, ну те, що заморожено там за різними оцінками, від 380 мільярдів до 415, ті цифри, які озвучились, ті, що ми чули. А знову ж таки, те, що залишились якісь там юані чи золото, яке там лежить в підвалах Центробанку Росії. Зрозумійте, це золото на сьогоднішній день воно в більшій мірі нагадує металобрухт, тому що ніхто його купувати з адекватних там, не знаю, там банківських структур країн не буде. Тому що ще раз повторюсь, якщо вони це зроблять, вони попадуть під вторинні акції. Ми пам'ятаємо там історію французького банку BNP Paribas, коли він порушив американські санкції, отримав штраф в 9 мільярдів доларів і повністю цей штраф виплатив. Тому вже є такий прецедент. Я не думаю, що хтось піде на порушення. Що стосується бізнесу російського, ну ми бачимо дійсно, що іноземні компанії, там більше 300 компаній, вже або пішли, або звертають свою діяльність. Можливо, дійсно хтось буде хитрувати там, перереєстровуватись, чи буде наляканий тими страшилками, якими лякає зараз уряд Російської Федерації про те, що майно буде націоналізоване. Що керівників компаній можуть заарештувати там за їхні вислови і так далі. Все одно ключові компанії вже оголосили про свій вихід з Російської Федерації. Знову ж таки, те, що стосується їхніх російських національних компаній, вони не зможуть працювати так, як вони працювали до 24 лютого. Вони з однієї сторони не зможуть купувати ту сировину, ті компоненти, які складали чи десь основу, чи десь частину їхнього виробництва, вони не зможуть це зробити. З іншої сторони, вони не зможуть назовні продавати ту сировину, починаючи від будівельного лісу, як я казав, закінчуючи нафтою і газом, якщо буде введено повне ембарго. І, відповідно, це зупинить їхню роботу. Відповідно, що вони можуть, ну, будуть робити? Вони будуть так само банкрутувати. Відповідно, людей будуть викидати на вулиці, люди будуть залишатися без заробітної плати, без джерела доходів, як такого. І в великих містах це буде більш проста ситуація. А що буде робитися по маленьких містах та містечках Великої Росії, ну, щиро кажучи, не знаю. У мене питання щодо України, тому що зрозуміло, що війна Україну руйнують, руйнуються міста, підприємства, інфраструктурні об'єкти, дороги, і це все дуже болісно на це дивитися. І знову ж таки, думки розділилися. От експерти мені говорять про те, що післявоєнний стан економіка має шанс зростати просто космічними масштабами і кроками. Це перше. Друге, кажуть, що Європа зараз на шляху погодження плану Маршала для України на 100 мільярдів євро, і це хороша сума. І щодня я чую новини про те, що Європа виділяє Сполучені Штати гроші в Україну. Як ви оцінюєте масштаб фінансової підтримки зараз, і що скажете про економіку України у повоєнний час? Я погоджуюсь абсолютно з усіма тими, хто говорить про унікальний шанс для України. Я взагалі вважаю, що те, що називають планом Маршала, ми пам'ятаємо, що це для поствоєнної Німеччини він був створений, такий шанс є і в Україні. Але, знову ж таки, тут дуже багато, і, скажімо так, на 99% залежить від самої України, від президента, від уряду. Чому? Тому що згадаємо там післявоєнні часи, після Другої світової війни, спочатку ж був план Маргентау, який взагалі хотів перетворити ту саму Німеччину в картопляне поле. Але німецькі політики на той час відмовились від нього, і тоді був дійсно запропонований абсолютно інший план Маршала. Що я хочу сказати по уряду? Ключове на сьогоднішній день – добре, що ми чуємо постійну комунікацію від президента, але з іншої сторони, де комунікація від уряду, який вже на сьогоднішній день має проводити переговори
з, наприклад, тим самим Європейським Союзом про скасування взагалі якихось обмежень експорту нашої продукції в Європу. Де це все? Це все має бути вже на сьогоднішній день. Вже на сьогоднішній день наш уряд має проводити переговори з нашими національними будівельними компаніями, з іноземними будівельними компаніями, з іноземними фондами, які мають зробити що? Дуже швидко або відбудувати те житло, яке було пошкоджено, або побудувати абсолютно нове житло для тих людей, які взагалі залишились без даху над головою. І так далі. Тому насправді таких інструментів дуже багато. Тому я ще раз кажу, Україна має стати... має шанс стати, і я впевнений, що стане, знаєте, вітриною демократичного суспільства, якою вона має бути на сьогоднішній день. Тобто, фактично, ми можемо стати тим економічним центром Європи, який буде прикладом. Але тут потрібно пам'ятати ще й про одну достатньо суттєву річ. На сьогоднішній день, там, за різними оцінками, порядка 2,5-3 мільйонів людей виїхало з України. Потрібно думати про те, що їх якось потрібно повернути. Ми ж розуміємо, що та сама Європа, вона, ну, скажімо так, потрошки вимирає. У них дуже сильно впала народжуваність. З іншої сторони, в них великий потік східних народів у вигляді біженців, які заполоняють Європу. І, відповідно, ті молоді сім'ї, діти, юнаки, які виїхали в Європу, ховаючись від війни, вони дуже тій самій Європі потрібні. Вони будуть робити все для того, щоб вони там швидко асимілювались, щоб забезпечити їх певними програмами і зробити таким чином, щоб вони замістили ті, ну, скажімо так, ті резерви, які їм потрібні на майбутнє. Тому про це теж потрібно думати. Тому я ще раз підтверджую, що я вірю і я знаю, що майбутнє України буде максимально успішним, але все залежить від нас. Міжнародний валютний фонд вважає, що Україна потребує близько 4,8 мільярда доларів зовнішнього фінансування цього року. ВВП країни скотиться на 10%, якщо війна закінчиться найближчим часом. Bloomberg повідомляє з посиланням на звіт Міжнародного валютного фонду. Проте скорочення економіки може бути значно глибшим. У діапазоні 25-35% на основі даних про скорочення ВВП в режимі реального часу в таких країнах, як Ірак, Ліван, Сирія, Ємен, вважають в Міжнародному валютному фонді. Порівнюють з тими країнами, які так само перенесли війну, воєнні конфлікти. Що ви думаєте про ці цифри? Наскільки вони є згубними в умовах реального часу? Я думаю, що потрібно орієнтуватися на власні розрахунки, на власні відчуття і знання тої ситуації, яка є всередині. І менше слухати різноманітні прогнози, які ґрунтуються на тому, що було в Сирії чи ще де-інде. Ми маємо в іншому напрямку працювати. Ми маємо вже працювати і оголошувати МВФ і всім нашим кредиторам питання про те, що Україна дуже сильно постраждала в цій війні, що це форс-мажорні обставини і потрібно говорити про те, що нам, ну, скажімо, левову частину наших боргових зобов'язань мають або списати, або дуже сильно відтермінувати. Взагалі, я вважаю, що це має бути строк не менше від 5 до 10 років повного відтермінування, і починаючи від відсотків, які ми маємо сплачувати по кредитним зобов'язанням, так само і по тілу. Тіло взагалі ще потрібно буде далі відштовхувати. А знову ж таки, ті всі зобов'язання, які якимось там чином у нас були перед Російською Федерацією, їх про них потрібно взагалі забути. І ми маємо чітко вибудовувати свою систему всередині, щоб в нас почало працювати виробництво. Ми маємо дуже швидко запустити, як тільки закінчиться війна, нашу переробну промисловість, і швидко розвивати все, що стосується вироблення продукту кінцевого споживання. Я ще раз кажу, ми маємо забути про квоти на експорт нашої продукції в Європу. Ми маємо на сьогоднішній день довести Європі, що ми є тим фронтом, який захищає їх від російської навали. І ті преференції, на які ми заслугували власною кров'ю і власним життям, вони мають дати. А ми маємо все зробити, щоб відлагодити свою власну промисловість і щоб вона почала заробляти кошти для нас, для українців. І всі контракти, які будуть на відновлення української економіки, на відновлення української інфраструктури, в першу чергу мають віддаватись виключно національним компаніям, а не іноземним. Дякую, спасибі. Спасибі за те, що приєдналися до інформаційного марафону. Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст, про те, що буде з Росією в найближчі дні, як Україна має дбати про своє економічне зростання уже зараз, хоч і йде війна, але уряд має працювати над цими програмами економічного